Стелла Георгіївна, доброго ранку, студії. Заходьте до нас. Перше, доброго ранку. Спасибо. Доброго ранку. Ви ж прийшли до нас. Саме ми знаємо, що в нас же ж казки, ви злочинець, ви зараз розкажете. Да. Ми ж дізнаємося зараз, проведемо своє обвинувачення. 12 років не була, на 13 стало. Настав час про казку дізнатися. От ви для початку нам скажіть, і всім нашим глядачам. Да. Гарно, до речі, виглядаєте. Спасибо. Нам кажуть казку про те, що в нашій країні дуже добре, гарно займатися спортом. Щороку все більше і більше грошей на це виділяється. Нібито, так? Чи покращуються умови, принаймні, так? Ну, я б не сказала, що гроші виділяються. Ні одного спортивного майданчика, ні одного оборудовання не куплено за, ну, от... Последний период полгода, который я знаю, хотя идут Олимпийские игры, это просто необходимо, но зато нас, спортсменам, сейчас увлекают и шантажируют, что криминальные дела мы на вас открываем, это факты, пожалуйста, основания, пожалуйста. Почекайте, и меньше таких разговоров, а больше бы лучше дело, и больше бы лучше нас слышали, то, что мы делаем в этой стране в тяжелейших условиях и прославляем нашу страну. И, знаете, мне очень стыдно и больно смотреть на такое руководство, которое сейчас возглавляет Министерство молоді и спорта во главе с господином министром. Чому понимаете? Ви на них образились? Це ви говорите про Жданова. А я не на них образилась. Я образилась на то, что идет нарушение полнейшего закона. Потому что есть официальный документ, подписанный, вот он у меня в руках. Турнир, давайте расскажем спочатку. Турнир Стелли Захаровой цього року. Стелли Захаровой, а турнир, ну, народный турнир наш... по спортивной гимнастике. Народный турнир, да? Спортивной гимнастики. Да, да. От, отже, що було прийнято, яке рішення по фінансуванню до мероприятия? Во-первых, это утвердила Верховная Рада України фінансування на эти мероприятия. И не моя прихоть это была, хочу я там или не хочу я там, да, чего-то. Утверждено официальным органом Верховной Рады, включен в календарный план Министерства молоді и спорта, включено в календарный план Международной Федерации гимнастики. Все хлопали, ура, мы должны проводить такие мероприятия, потому что в Украине ничего нету. Это патриотизм нации, это з'єднання. Это мы показываем через мероприятие такого дух, уровня, что мы единая, что мы не агрессивная страна, что мы на сегодняшний день максимально объединяем и показываем всему миру, насколько мы сильная нация. Да, Стелла Георгиевна, на высочайшем профессиональном уровне надо все провести. Давайте документы конкретно. Было принято решение про выделение суммы. И в конечном итоге вот, подписывается руководство министерства. Официальный документ на приказ о проведении этого мероприятия, плюс со спецификацией полных цен, утвержденных Министерством молоді и спорта. Это не моя прихоть. И когда перед началом турнира мы попросили официально, чтобы сделали официальным письмом, сделали до мероприятия комиссию о проведении этого мероприятия и сделали после мероприятия зауважение, если у нас. На сегодняшний день подписанный приказ, смета опрацьована. Вот, кстати, между прочим, доповідна записка была послана с подписанием договоров партнеров, которые выполнили люди работы и до сих пор в Укрспортзабезпечении ни одного договора, кроме питания и проживания, ни одного договора не подписано ни с кем. О каких деньгах, на какой фонд идет, это наглое, просто шантаж. О каких деньгах, на какой фонд идут деньги? Можно мы запитати? Не имеем давайте, права почекайте, этого, почекайте, потому почекайте, что почекайте, нам потребуется стоп. Для того. Давайте зупинимося. Я розумію, що вам хочеться багато сказати. Наші глядачі щось нічого не розуміють. Турнір відбувся чи не відбувся? Відбувся. Відбувся турнір. Але ті, хто мали виділити на нього кошти, не виділили. Ні одної копійки. Чи вони і проти вас, чи по цьому факту якомусь порушена кримінальну справу? В чому вас звинувачують? А я не знаю, я не подписываю договор ни с кем, подписываю договора, так как все договора вот здесь вот прописаны и с кем подписывается. И без тендера до 100 тысяч были прописаны все статьи, вот они по кодам, четко прописаны и подписывает
Укрспортзабезпечення між партнерами, які виконали, повинні були виконати і виконали свої роботи. До сих пор ні одного договору не підписали. Запитання. Ви говорите про те, що все ж таки турнір закінчився, да, по факту. Да, да. А як він міг відбутися, якщо фінансування... А ми вложили свої собственні гроші для того, щоб людям хоча б хоч як-то приступили до якимось роботам, тому що не хотів ні один чоловік, ні транспорт, без копійки грошей, що-либо какие работы выполнять. И мы у нас сколько грошей вы вклали? Я вклала лично свои денег 1,5 миллиона гривен плюс спонсорские еще. Плюс спонсорские гроши. Да, лично своих мы денег, потому что вот транспорт, да, все четко по до копеечки, все просчитано. И у нас есть даже 71 гривня трехразовое питание в гостинице на человека. Вдумайтесь, можно пропитаться. Естественно, мы добавляем своими деньгами. Можно деньгами. Я зачитаю фразу, да, министр, чтобы быть объективным, ну, да, журналистами, да? Грамязев на центральном канале КДРК заявил министр спорта, что он заявил. Міністр спорту Ігор Жданов. Ні про які 4 мільйони взагалі не йдеться і не може йтися. Я дочитаю до кінця. Ми оплатили лише 90 тисяч на оренду залу Палацу спорту, який державним підприємством на третину авансу на проживання і харчування спортсменів у розмірі 50 тисяч гривень. Загалом це приблизно 120 спортсменів. Судді, при цьому, коли ми разом із правоохоронними органами стали розбиратися, хто ж там жив, виявилося, що там проживали не тільки учасники турніру. Тому ми взагалі остаточно припинили будь-які виплати. Мінмолодь спорту і його посадові особи надаватимуть максимальне сприяння слідству у рамках кримінального провадження відкритого про факту проведення. Він там говорить про ручки за 70 гривень чи відповідає? А діло в тому, що ні одної ручки тут нету, тому що відпрацьована смета ими же вместе з тими партнерами, які виконували роботи, кожного визивали і чітко до одной копеечки все прописывалось, и эта смета утверждена лично Министерством молоди и спорта, не мной. Я этим не занимаюсь. И дело в том, что да, конечно, у нас гостиницы, мы подали до мероприятия все списки. Эти списки были утверждены Министерством молоди и спорта. Вы будете ускаржувати? Ви є фігурантом кримінального провадження? Я не маю права, тому що я не підписую ніякі договори ні з ким. Взагалі. Я організатор. Ну, ви є фігурантом кримінального провадження зараз? Ні, звісно. Немає? Ну, звісно, ні. А де я повинна бути... Тобто є по факту якихось порушень, є кримінальне провадження? Я навіть не знаю, які, тому що... Вас про це не повідомляють? Ніхто не повідомляє, і я навіть не знаю, від кого і чого, тому що навіть не підписано. О яких кримінальних провадженнях ми можемо говорити, якщо навіть не підписані договори з людьми? Не виплачено ні одної копійки. По гостиниці могу ответить. Списки поданы, официальные, открытые. Никто не прячется. Там проживают. Проживали тренеры, судьи, руководители делегаций. Вот приезжали мексиканцы, они привезли врача. Так что мы его выкинем, этого врача? Угу. Или как? Подавали списки заранее. Верняев не проживал в гостинице. Да, но Олег Верняев, да? Он стоял в этом списке. Я отвечаю. Так вычеркните, потому что списки заранее подавались. Олег Верняев заявил перед мероприятиями, что я выступать на турнире не смогу в связи с травмой. Хорошо. Вичеркиваємо Верняєва. Так які проблеми? Так, скажіть, будь ласка, Стело, все ж таки подібні, ви ще чули про подібні ось казуси з боку або підстави з боку Міністерства молоді та спорту? Я такої вперше слышу. А якщо згадати Булатова, тому що якщо під час його керівництва... А ми взагалі не проводили турнір, тому що ну, как бы, нас взагалі виключили від всього, від календарного плану. І от цих останніх 2 роки міністр Булатов і Жданов – це просто біда якась. Чому 12 років турнір проходив на високому рівні? Тобто їм Міністерство Азарова допомагало? Який міністр при Азарові? Да, всі міністри предыдущі, які не тільки Азарова, і всі предыдущі міністри завжди йшли навстречу, відпрацьовували смети, проплачувалися за 2 тижні, підписувалися договори, проплачувалися за 2 тижні до мероприятия 30% предоплату, і по факту акта виконаних робіт ми відчитувалися. Панове, дякуємо вам, Стело Георгіївно. Ми, у нас сьогодні зараз ще буде казку розповідати Укртранспортзабезпечення Тарас Заруда. Ми обов'язково з ним поспілкуємось. Ну а прямо зараз ми сподіваємось, дуже свіжі. Прямо такі свіжі-свіжі новини. Дякуємо вам. Спасибо. Дякуємо.